384 тисяч гривень депутати пропонують підвищити суму грошових виплат за першу дитину. Розрахунок допомоги буде прив'язаний до прожиткового мінімуму. Якщо оцінювати те, що жінка, яка, наприклад, офіційно працює, йде в декрет, в неї обривається повністю джерело доходу, це було б дуже логічно. Тому що я знаю, що в країнах Європи, наприклад, в Польщі, ще жінці платять рік її зарплату. Це було б логічно, але питання в тому, де наш уряд візьме ці кошти і, можливо, в нас зараз інші пріоритети. Звісно, правильно, хоч, може, на памперси буде вистачати, на якісь харчування потім в подальшому. Одноразовий розмір виплат, за пропозицією депутатів, має дорівнювати 20 розмірам прожиткового мінімуму – 51 тисяча гривень. До слова, зараз загальна сума виплат складає 41 тисячу. Спочатку батькам виплачують 10 тисяч гривень, а вже потім – по 860 гривень на місяць протягом 3 років. Матусі хмельничанки кажуть, цієї суми вистачає хіба що на підгузки. Звичайно, що ні. Ні, хіба що додатковий підробіток, типу, якщо там хто з мамів буває, що займається підробітком в інтернеті, хіба ж. На рахунок 860 гривень, то це дійсно мало. Ну, наскільки зараз, от я розумію, це суто одна пачка памперсів, то це дуже мало. Це смішно. На мою думку, краще взагалі вже не платити навіть 860, ніж платити ці гроші на пачку памперсів. Окрім збільшення виплат на першу, у проєкті планують збільшити виплати і за другу, третю та наступних дітей. Та справа зовсім не в грошах, кажуть хмельничанки. Чи плануєте за третім? Ви бачимо за це заохочення? Ні, дякую. Дякую, мені двох вистачає. Поки не плануємо, бо такий стан в країні нестабільний, то поки ні. В майбутньому, звісно, хочеться. Все одно, надіятись на країну і на виплати, які будуть тобі робити, і через це там народжувати чи ні, я про таке не думаю.